50 тисяч гривень за 200 балів на ЗНО та грошові винагороди випускникам. У Мукачеві схвалили проект програми розвитку освіти Мукачівської міської територіальної громади на 2021-2023 роки. Вдвічі збільшили винагороду за найвищий бал на ЗНО. У 2021 році за 200 балів школярі отримуватимуть 50 тисяч гривень. Вчителі – до 10 тисяч гривень. Серед нововведень – виплати для випускників. Кожен школяр по закінченню 11 класу отримуватиме 1000 гривень. Більше стане й стипендіатів Мукачівської міської ради. Дана програма передбачає відзначення кращих учнів спортсменів щомісячними стипендіями, 20 учнів шкіл, 20 спортсменів по 1500 гривень, грошова винагорода учнів за високі результати у формі державної підсумкової атестації, 50 учнів по 15 тисяч гривень, грошова винагорода учням, які набрали 200 балів за результатами зовнішнього незалежного оцінювання, 5 учнів по 50 тисяч гривень. 37 жителів Мукачівської територіальної громади отримують більше мільйона матеріальної допомоги. Гроші виділяють для людей, які опинилися в важких життєвих обставинах. Суми від 3 до 150 тисяч гривень потрібні здебільшого для дороговартісного лікування. Ці справи сформовані належним чином, є відповідні довідки. Мова йде здебільшого про дороговартісне лікування, а саме онкологію, де люди проходять курси хіміо- та променевої терапії. Рішенням виконкому на розвиток культури Мукачівської територіальної громади у 2021 році виділять 2 мільйони гривень. Ці гроші спрямують на стипендії для талановитих дітей, премію імені Олександра Духновича, літературну премію імені Юрія Мейгиша, премії міської ради за ініціативу, творчість і педагогічний пошук, а також проведення різноманітних заходів. Премія імені Олександра Духновича, загальний призовий фонд якої складає 240 тисяч, яка присуджується у 6 номінаціях. Премія імені Юрія Мейгиша, загальний призовий фонд якої складає 10 тисяч гривень, премія конкретно для літераторів. Та премія за ініціативу творчість педагогічний пошук, яка присуджується щороку традиційно 9 листопада для 5 викладачів мистецьких шкіл. Також схвалили проект програми розвитку туристичної галузі Мукачівської територіальної громади на 2021 рік. На розвиток туризму виділять понад 1 мільйон 700 тисяч гривень. Розробку стратегії туристичного розвитку на 2021-2027 роки. Другий важливий напрямок – це інформаційно-промоційна діяльність, це розробка порталу «Візит Мукачева», наповнення та ведення соціальних мереж, а також напрямок з діяльності, спрямований на залучення додаткової фінансової підтримки у рамках проєктів міської територіальної громади. На засіданні виконкому внесли зміни до програми розвитку та підтримки комунальних закладів охорони здоров'я. Відповідно до програми, близько 8 мільйонів гривень виділять на покращення матеріальної і технічної бази закладів. З них мільйон на будівництво сучасних ФАПів у селах Лавки та Шенборн. Окрім того, рішенням виконкому старост Мукачівської територіальної громади уповноважили на вчинення нотаріальних дій, реєстрації актів цивільного стану, видачу довідок та реєстрацію місця проживання.